Підбиті ворожі колони, знищена техніка та десятки полонених. Як звільняли українську землю від окупантів прикордонники сумського загону, дивимося у сюжеті від наших захисників. Напередодні ми отримали інформацію від місцевого мешканця про рух ворожої техніки, вантажні автомобілі та танки, БТРи, броньована техніка. Зібрали групу, підготовились, людей підібрали, підготовили фугаси і на наступний день пішли на відпрацювання інформації. Прийшли кілометрів, певно, десь 12, нас було вантажу, було кілограм десь, наверное, під 150. Нас троє чоловік пішло на розвідку, щоб заложити все це. Я виліз на дерево, разів 6 вилазив на дерево, тому що шум двигуна щось їздило, щоб, так сказати, не пропустити їх. Сиділи, побачили, спочатку їхав «Тігр», потім танк, ще один танк, БРДМ і танк, і замикаючий був «Урал». Я даю відлік 5-4, але бачу, що я не встигаю злізти з дерева, тому що мене також зацепило осколками. Я стрибаю з дерева, і в цей момент я кажу, що потрібно підривати. Підривають, і я, як краєм ока, вже бачу, як якраз під другою машиною, під танком, воно все це взривається, що його аж піднімає. Взаємодії з Службою безпеки та територіальної оборони вирішили здійснити зачистку цього населеного пункту. Зачистку здійснили по двом напрямкам. Першими здалися три військовослужбовці, які знаходились на блокпосту. Це були представники ДНР з населеного пункту Сніжної. Піхота здійснила зачистку кожного двора, кожного погреба, кожного сараю. За результатами зачистки 22 військовослужбовці Збройних сил було захоплено, 2 двохсотих було і 3 поранених.